На відкриття оновленого наметового містечка Подільсько-Волинської Січі у Молоткові приїхали ветерани та волонтери, учасники патріотичного табору з Тернопільської, Хмельницької та Кіровоградської областей. Також приїхали учасники велопробігу з Теофіполя та Ланівців. Вони подолали 23 кілометри, щоб вшанувати пам'ять українських захисників, загиблих у російсько-українській війні. 9-річний Костянтин Пасічник – наймолодший з учасників. Я вирішив поїхати на велопробіг, щоб зашанувати пам'ять наших воїнів і підтримати наших захисників, які захищають нашу батьківщину. Серед учасників велопробігу і 70-річний Борис Писар. Я беру вже п'ятий рік, я йду на велопрогони для того, щоб приблизити скоріше мир і щоб тих вигнати з нашої землі, щоб вони бачили, що ми не переможні. Ми об'єднали молодь і людей поважного віку для того, щоб організувати цей велопробіг до наших давніх друзів, до наших колег, до наших побратимів на Подільську, Волинську, нашу Січ. Джерело військово-патріотичного виховання молоді. Для того, щоб вони тут могли ознайомитися деякі, які ще не були, а більшість тут, щоб і відпочили. На відкриття оновленої Подільсько-Волинської Січі прибули священнослужителі, митрополит Тернопільський і Кременецький Нестор та архієпископ Хмельницький і Кам'янець-Подільський ПЦУ Павло. Вони відправили молебень та освятили пам'ятний знак загиблим захисникам. Під час заходу також відзначили волонтерів, які допомагають ЗСУ. Подружжя Анни та Ігоря Федоруків з Тернополя передали для потреб військових дрон. Ми на нашому весіллі вирішили зробити такий невеличкий збір для того, щоб наші гості змогли зробити такий донат для того, щоб ми змогли мали таку можливість придбати дрон для наших військових. Це такий невеличкий наш внесок, який, ну, мені здається, кожен українець повинен щось зробити, якийсь певний внесок. Відкрили на Січі і найбільший в Україні музей російсько-української війни під відкритим небом, розповів співорганізатор заходу Володимир Мосейко. За його словами, експонати для нього привезли військові та волонтери. Ми співпрацюємо зі всіма військовими. Ви бачите, тут прапори 3-ї штурмової, 95-ї бригади, а цей безпосередньо швидку допомогу, яка вже не підлягає ремонту, вона вся обстріляна. Це з підчасового яру нам дала 28-ма бригада. Ми спільно з нашим ТЦК Тернопільським придбали їм швидку допомогу, відправили нову і вони дали нам. Тут нас будуть дежурити медики, це така медична допомога, це медпункт свого роду. Перший заїзд у табір на Подільсько-Волинській Січі розпочнеться 16 червня. Планують прийняти близько 100 дітей з різних областей України, розповів Володимир Мосейко. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.